У цьому навчальному році 223 випускника загальноосвітніх закладів Мелітопольського району стануть учасниками зовнішнього незалежного оцінювання. Про це повідомила методист методкабінету районного відділу освіти Жанна Стуліна. У цьому навчальному році скоротився термін реєстрації. На сьогоднішній день він розпочинається 6 лютого і закінчується 17 березня включно. Проведення зовнішнього незалежного оцінювання буде тривати з 23 травня до 16 червня. Додаткова сесія відбудеться з 3 до 12 липня. Результати ЗНО 2017 року будуть оголошені з 15 червня по 23 червня. Зовнішнє незалежне оцінювання буде зараховуватися випускникам 11 класів як державна підсумкова атестація. Обов'язковим предметом залишається українська мова і література, історія України та математика за вибором випускника. Всі інші предмети будуть обиратися самими випускниками, і це пов'язано з тим, які предмети потрібні їм для того, щоб вступити до вищих навчальних учбових закладів. В навчальних закладах району за організацію проведення реєстрації до ЗНО призначені відповідальні особи. Жанна Стуліна розповіла, як проходити реєстрацію на ЗНО 2017 випускникам минулих років та тим, хто не є учнями загальноосвітніх шкіл. Проходять реєстрацію у регіональному центрі у місті Мелітополь за адресою проспект 50-річчя Перемоги, будинок 21, другий поверх, кабінет 207. Таким особам треба надати інформацію, свої документи про реєстрацію рекомендованим листом і надіслати його до регіонального центру. Випускникам минулих років, які бажають пройти зовнішнє незалежне оцінювання, до своїх документів реєстраційних треба обов'язково додати копію атестату. Випускникам поточного року коледжів треба додати обов'язково до своїх документів довідку про те, що в цьому поточному році вони отримають атестат. Для кращої підготовки та випробування своїх можливостей випускники шкіл району мають змогу взяти участь у пробному ЗНО. Реєстрація вже закінчилася, і у Мелітопольському районі виявилось 9 учнів, які захотіли перевірити свої можливості для того, щоб здати пробне зовнішнє оцінювання. Таке пробне зовнішнє оцінювання в цьому навчальному році проходить у квітні місяці – 1 квітня і 8 квітня. Жанна Стуліна зазначила, що на проходження пробного ЗНО в районі поки зареєструвалася невелика кількість випускників та пояснила, із чим це пов'язано. Пробне незалежне оцінювання, якщо основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання, вона проходить безкоштовно за кошти держави, то пробне незалежне оцінювання – це оцінювання, яке проходить за кошти тих учасників, які виявили бажання бути учасниками такого тестування. Пробне оцінювання коштує 129 гривень один предмет. Це українська мова, література і математика. Процедуру ЗНО 2017 адаптували для осіб із особливими потребами. На днях набув чинності наказ Міністерства освіти і науки України і наказ Міністерства охорони здоров'я за номером 1027900 від 29 серпня 2016 року. Цим наказом затверджено перелік захворювань і різних патологічних станів, що можуть бути перешкодою для здачі зовнішнього незалежного оцінювання випускниками загальноосвітніх навчальних закладів. Тому тут передбачені всі умови, всі вимоги і умови для того, щоб такі діти могли все ж таки пройти зовнішнє незалежне оцінювання.
Жанна Стуліна порадила випускникам підійти до складання зовнішнього незалежного оцінювання зі всією відповідальністю та готуватися до тестових завдань заздалегідь.